Відкрита, чуйна, відповідальна та життєрадісна. Саме такими словами характеризують Альону Ширшову однокласники та педагоги Мирноградського ліцею «Гармонія». Наша Альонка – це дуже порядна, така добра, відкрита дівчина. Вона на уроках завжди активна, уважна і приймає участь у всіх житті класу, школи. Але вже 2 місяці Альона мандрує по лікарням. У вересні, після походу до стоматолога, у дівчинки почалися проблеми зі здоров'ям. Нам положили мищак і сказав доктор, ходіть неділю. Ну, на вихідні, сразу ж після лічення зуба, піднялась температура. Опухло горло. У дитини повністю ноги і руки відказали. Каретою швидкої дитину доставили до місцевої лікарні. Потім були Слов'янськ та Краматорськ. Зараз причину високої температури та болі у м'язах з'ясовують фахівці київського Охматдиту. Болі не прекращаються, вот і мишечні, ну, в общем, ноги тянуть, руки тянуть, слабость большая. Мати, яка сама виховує доньку, вже продала все, що могла, а обстеження все ще тривають. Допомагають у біді родичі та друзі, а також колектив Мирноградського ліцею «Гармонія». Наш клас і школа вже їй допомагала, ми збирали гроші, але я зрозуміла, що цієї суми було значно мало, тому ми просимо, звертаємось до небайдужих людей, щоб вони допомогли в лікуванні нашої дитини, нашої Альонки. Однокласники сумують за Альоною і з нетерпінням чекають її повернення у шкільну родину. Альона – моя лучшая подруга, мы сидели с ней за одной партой. Мне очень жаль, что Альона попала в больницу. Я хочу, чтобы она быстрее выздоровела. Без нее в школе очень скучно. Очень плохо, что произошло в нашей классе, что заболела девочка. Чтобы она побыстрее выздоровела. Блакитноока красуня відповідально ставиться до навчання та мріє стати психологом, аби допомагати людям. І кожен з нас може допомогти і втілити цю мрію в життя. Навіть незначна сума стане для родини суттєвою підтримкою.